Продовжуємо інформаційний випуск. З нагоди 25-ї річниці проголошення незалежності України в Державному обласному архіві відкрили виставку Живи у віках Україну, що представили на виставці, бачила наша знімальна група. Довгий та важкий шлях прийшла Україна до своєї незалежності. Відродженню національно визвольних процесів сприяли бурхливі зміни в суспільстві у період перебудови. Всі документальні свідчення, які збереглися з того часу, експонували з нагоди свята в обласному архіві. На протязі двох місяців по маленькій покрапленці збиралися різні унікальні матеріали. О, це стосується як періодичної преси, скажімо так і унікальних світлин, от і архівних матеріалів, що дозволило власне, скажімо, на п'яти стендах показати основні віхи встановлення української держави, от і саме на території Тернопільської області. До першого розділу виставки війшли документи комуністичної партії України, які демонструють політичні настрої українського суспільства у переддень незалежності. Цікаві документи про народний рух України за перебудову і його внесок в боротьбу за незалежність держави. В окремий розділ виставки увійшли матеріали і документи 1990-го початку 1991-го років. Декларація про державний суверенітет та світлини мітингу студентів у Києві. В останньому розділі експонуються матеріали про державний прапор України.